Артему Мазикіну 15 років. Хлопець каже, проживає з бабусею і дідусем від народження. Зізнається, батьки про нього ніколи не дбали. Я проживаю з бабусею і з дідусем. І з 3 днів мене бабуся вигляділа. Поки мої батьки були тут, мені до 3 років вони... Подати заяву до суду на батьків, каже, вирішив, аби отримати матеріальну підтримку, так як бабусі важко фінансово забезпечувати внука. Я, звичайно, наткнувся в інтернеті, що є такі суди. Я вирішив, це якась буде підтримка. Артем каже, до батьків почуттів у нього немає. Розповідає, поведінка мами та батька у залі суду вразила. Коли почули про аліменти, що 50%, то він став і сказав, що як це поняти, він мені не син же ж, то чого йому має платити за аліменти? Бабуся Артема Ольга Мазикіна каже, онук давно хотів подати позов до суду на батьків. Це не я рішила, це сам Артем рішив. Він мене вже пару років просив, бабусю, давайте таких батьків лишимо батьківське право. А як у синочку, вони мої діти, я не хочу позору. Ну це ми ще терпіли, вони ще приходили мені допомагати, я ще мовчала. А цей рік... Ніхто навіть не зайшов в хату, я їх навіть не бачу, вони є в селі, понімаєте? І він це сам, ми поїхали в полони, поговорили з адвокатом, він сам заяву написав, я тут не при чому, я таки їздила з ним, і, ну, як то свідок була потім. Директор школи, де навчається 10-класник Артем, Марія Свінціцька каже, хлопець зарекомендував себе відповідальним учнем. Характер в нього спокійний, врівноважений, він дуже відповідально відноситься до всіх завдань, які препоручаються йому в школі, любить шахмати грати, любить футбол, такий взагалі спортивний хлопчик і дуже товариський. В нього дуже багато друзів в школі, завжди прагне чогось досягнути. Начальник служби у справах дітей Полонської райдержадміністрації Людмила Поліщук розповідає, про проблеми в родині дізналась, коли хлопцю було 10. Додає, ситуації, коли необхідне втручання їхньої служби, не виникало. В бабусі пенсія, хлопчик росте, потребує більшого матеріального забезпечення. Вона звернулася, бабуся, так як постійно хлопчик проживає з нею, до органу опіки піклування, написала заяву про доцільність позбавлення батьківських прав. На комісії дане питання було розглянено і все ж таки наданий висновок про позбавити батьківських прав батька і матір. Рішення суду задоволено суддею, оскільки батьки самоусунулися від виховання дитини. Як неблагополучна сім'я, вони ніде не працювали і зловживали спиртними напоями. Позов задоволено, на користь позивача стягнуто, позбавлено батьківських прав батьків і стягнуто аліменти в розмірі 50% прожиткового мінімуму для відповідного віку дитини і до повноліття дитини. Рішення набере законної сили через 30 днів з дня винесення. В області це друге таке звернення від неповнолітньої дитини, каже Людмила Поліщук. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.